Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт. І сьогодні в нас на огляді оксиметр від тайванського виробника Lotron моделі PDO 520. Цей привод призначений для вимірювання концентрації розчиненого кисню для рибних господарств, для вирощування риби як у відкритих водоймах, так і для господарств закритого типу. Він простий в експлуатації, надійний, комплектується електродами з довгим кабелем 4 метри, що дозволяє використовувати його у будь-якій водоймі, та показує вміст розчиненого кисню в абсолютних одиницях міліграми на літр. В цьому відео ми розглянемо підготовку оксиметра до роботи, його налаштування, калібрування та базовий сервіс, зокрема заміну мембрани та заміну електроліта. Розглянемо комплектацію цього оксиметра. Чохол з оксиметром, інструкція, сертифікат калібрування від виробника. Запасний електроліт для заповнення мембрани, запасні мембрани, електрод та власне оксиметр. Елементи живлення не йдуть у комплекті до оксиметра, однак при купівлі в нашому магазині ми обов'язково надамо вам елементи живлення і перевіримо працездатність приводу перед тим, як відправляти його вам. Також звертаємо вашу увагу на те, що при купівлі саме в нашому магазині ви одержуєте інструкцію, перекладену українською мовою. Вставляємо елементи живлення, перевіряємо, що привод вмикається, та під'єднуємо електрод. Електрод іде в комплекті із кабелем довжиною 4 метра, що додає зручності при використанні його у водоймах. В захисному ковпачку є губка з водою для того, щоб не пересихала мембрана. Однак при зберіганні привод зберігається та поставляється без електроліту. Весь цей внутрішній об'єм при підготовці до роботи потрібно заповнити електролітом. Електроліт, який йде у комплекті, є достатньо в'язким і працювати з ним незручно. Це вимагає використання шприца. Тому рекомендуємо придбати в нашому магазині окремо запасний електроліт OFS-11, який має подібну хімію, підходить для цього сенсора, однак в'язким не є. Необхідно повністю заповнити мембрану електролітом, не допускаючи появи залишків повітря. Акуратно вертикально опускаємо електрод, пересвідчуємось, що зайва рідина витіснена, відповідно повітря не залишилось. Накручуємо мембрану та обмиваємо електрод. Тепер необхідно зачекати поляризації електрода. Прилад, який придбаєте ви, буде мати вже поляризований електрод, оскільки ми перевіряли його на працездатність перед відправкою вам. Цей прилад показує вміст кисню у відсотках його у повітрі. У повітрі близько 21% кисню. Після того, як покази перестали змінюватись, це означає, що поляризація електрода пройшла. Відповідно, можна калібрувати привод та використовувати його. Зараз ми бачимо, що покази стабілізувались на цифрі 24%. Для калібрування приводу необхідно тримати електрод в повітрі, однак зі зволоженою чистою водою мембраною. Затискаємо кнопку Hold та кнопку калібрування. Починається відлік часу 30 секунд, протягом яких привод усереднює виміряне значення та візьме його за вміст кисню у повітрі за цих умов. Калібрування завершене, 29% кисню. Ми підготували три стакани. В одному звичайна водопровідна вода, щойно набрана з водопроводу. В другому така ж вода, через яку ми акваріумним компресором постійно продуваємо повітря, щоб наситити його киснем. І в третьому вода, в яку ми додали спеціальний реагент, який знищує хімічно розчинений кисень, та вміст його в цій воді є близьким до нуля. Для вимірювання вам необхідно просто занурити датчик у вимірювану воду та дочекатися, поки покази стабілізуються. От на повітрі було 9,1 мг на літр, зараз бачите, покази зменшуються 8,0, 7,7. Чекаємо стабілізації. Тобто водопровідна вода в рівновазі з повітрям не знаходиться. В ній менше розчиненого кисню, ніж могло би бути.
6,1, 6,0 мг на літр. 5,9 – остання цифра. Тепер порівняємо з водою, через яку ми постійно продуваємо повітря. Занурюємо датчик. І покази почали зростати. Чекаємо стабілізації. Стабілізувалось на 7,4 проти 5,9 води з водопроводу. І перевіримо воду з хімреагентом, який знищує розчинений кисень. Покази швидко падають. Теоретично вони можуть досягнути навіть нуля. Нуль дев'ять, нуль вісім. Нуль сім, нуль шість. Тобто менше ніж 10% від вмісту кисню у повітрі. Хочемо також зауважити, що, як і в кожного приладу, в цього є похибка. Заявлена виробником допустима похибка складає 0,4 мг на літр розчиненого кисню. Привод потрібно регулярно калібрувати. Обов'язково після кожного вимкнення-вімкнення, оскільки при ввімкненні електрод заново проходить поляризацію. І після реполяризації електрода потрібна нова калібровка. Бажано робити калібровку перед кожним вимірюванням або принаймні перед серією вимірювань. Обслуговування приводу зводиться до того, що необхідно періодично замінювати електроліт, а за умови, що забруднилася мембрана, замінювати мембрану. Раніше в цьому відео ви бачили, як це робиться. Ви відкручуєте мембрану, промиваєте датчик, заливаєте мембрану свіжим електролітом та накручуєте її назад, пересвідчуючись, що весь об'єм заповнений рідиною і пухирців повітря всередині не залишилось. В комплекті йдуть дві запасні мембрани. Також звертаємо вашу увагу на те, щоб мембрана прослужила довше. Після використання приладу обов'язково її зовні обмити та надягнути рідний захисний ковпачок із змоченою водою губкою всередині, щоб мембрана не пересихала, і зберігати електрод виключно в такому стані. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви завжди можете задати їх нашим менеджерам телефоном або електронною поштою, або залишити в коментарях до цього відео.